Юрій Журавель, вам хочемо дати слово. З одного боку, так, ми ж розуміємо, що навіть в деклараціях Зеленський офіційно себе називає гривневим мільйонером, так? А мабуть, і доларовим. Не знаємо, так? Але як ви до цієї ситуації ставите? Ну, справа в тому, що Володимир Володимирович Зеленський говорив, що всі ми президенти. Сказав Володимир Володимирович, це ви омовилися? По Фрейду. Яка різниця? Яка різниця? Я мусив включити. Велика різниця. Вас як побачити? Григорович. Ну, ви ж не Ярославович, правильно? Яка різниця? Яка різниця? Вам яка різниця? Вам байдуже, як звати вашого батька. Це неважливо. Давайте я продовжу. Можна? Я правильно розумію? Можна? А ми цитуємо розум. Вам байдуже, як звати вашого батька? Я цитую президента. Я цитую президента. Я думаю, ваш батько цього би просто не втішився від вашого такого висловлювання. Що вам байдуже, як його звати? Я продовжу, можна? Так от, справа в тому, що виходить, що, мабуть, Володимир Зеленський чекав, перебуваючи в Омані, що ми всі будемо терпіти цю оману. От. Тобто, можливо, це нормально, що новий почерк роботи і президента, не можна зрозуміти, чи це робота, чи це відпочинок. Так само і представники Зеленої партії під час роботи Верховної Ради можуть викликати повій. Що за Зелена партія? Ну, чи як вона називається? Слуга народу. Я просто не хочу, ну, знову ж таки, повторювати сталінських, якби, якихось канонів, розумієте? От і все. Просто я маю на увазі, оцей почерк мене, чесно кажучи, дратує. Незрозуміло, чи це відпочинок, чи це робота. Або це робота, або це відпочинок. І поменше оману.